сьогодні була процесуальна дія з приводу того, як готувалась силова операція по розгону Майдану. Вважаю, що поведінка тодішнього режиму різко змінилась після візиту президента Януковича до Сочі і зустрічі з Путіним. За два тижні перед розгоном, перед кривавими подіями, розгоном Майдану і перед стрільбою була зустріч Януковича з Путіним. І, за нашою інформацією, після цього міністр внутрішніх справ Захарченко, голова Служби безпеки Якименко отримали вказівку за допомогою російських спеціальних служб невідкладно готувати план по кровавому розгону Майдану і по розстрілам. Сумнівів немає, що такий план готувався, в тому числі за участі і за підтримки російських силовиків. І у нас тоді була інформація, що російські силовики були присутні на такій нараді, і перший проєкт плану, який їм був продемонстрований, був дуже з ними скептично сприйнятий. В Україні не було фахівців по таким кривавим операціям, і такі фахівці були тільки в одній країні, дружній до тодішнього режиму, це до Російської Федерації. Тому в процесі слідчої дії встановлюються всі обставини, всі матеріали, даються всі свідчення з приводу того, хто, як, при яких обставинах, яка була поведінка тодішнього режиму, міг дати вказівку по силовому розгону, хто міг готувати плани. І ще раз підкреслюю, що такий план почав формуватися зразу, невідкладно, після приїзду Януковича з Сочі. Це була інформація, в тому числі і від силовиків, які перебували на той час в Службі безпеки МВД, але нам все розповідали.